повернення додому наших захисників, захисниць. Ми сьогодні радіємо разом з нашою Надійкою, яка теж з першої акції, з перших днів. Разом з нами ми щасливі, що Надіна родина вже сьогодні в повному складі. Ми віримо, що кожен, хто сьогодні на цьому майданчику, хто представляє родини тих людей, які зараз у полоні, так само дочекаються. Я буду приходити, допоки наші всі полонені з Азовсталі не будуть повернуті додому, тому що це важливо підтримувати тих, хто ще чекає. Я буквально нещодавно була в такому ж самому статусі, знаю, як це важко. Насправді, ми повинні підтримувати тих, хто ще не повернувся, рідних. Я знаю, що в цю ніч ви точно не спали і чекали того повідомлення, чекали телефонного дзвінка. Чекали цієї звісточки. Моєї колеги мама знаходиться в полоні, вона парамедик. На цей обмін, на жаль, вона не потрапила. Якби навіть не було знайомих, я все одно підходила, бо люди, які повірили, які вірять в те, що ми їх підтримуємо, і для них це важливо. І дуже хочеться, щоб вони були вдома разом зі своїми сім'ями, рідними. Я дуже щаслива за те, що хлопців обміняли, дуже щаслива за Надю. І чесно вам кажучи, я думала, що для Наді боротьба закінчилась, і її сьогодні не буде. Але Надя тут, волонтери тут, ми з вами тут, небайдужі тут. І ми будемо так збиратися кожну п'ятницю і робити ще більше. Хлопцям дуже важко, дуже-предуже важко. І тримаються вони заради нас. Дочекаємось всіх, поплачемо всі разом, обіймемося, всі повернуться додому. Ніхто там не залишиться, бо ми всі разом, бо ми за них боремось.